Питання не те, що не закрите, воно набуває катастрофічної актуальності, тому що мова не йде лише про декларування громадських активістів. Мова йде про те, що ті, хто вчора не проголосували за скасування цієї норми, сьогодні закривають перед українським народом і перед українською державою двері до Європейського Союзу. Тому що європейці, вони запрошують нас не просто до своєї території, вони нас запрошують до власних європейських стандартів. І ці стандарти говорять, що суспільство має контролювати владу, а не навпаки. Бо коли влада починає контролювати суспільство, це називається тоталітарний режим. І Європа ніколи не сприйме до своїх лав країну, яка є посібником цієї норми тоталітарного режиму, де влада має контролювати кожен чих суспільства в вигляді громадських активістів. Тому, шановні колеги, подумайте про те, яким чином ви будете спускатись до людей на вулиці, як ви будете ходити по магазинам і дивитися в очі тим, для кого ви закриєте європейське майбутнє. Тим людям, яким ми таким важким шляхом, виконавши 144 вимоги, надали безвіз до Європи, а тепер цей безвіз, і про це нам говорять наші європейські партнери, можуть отак забрати, бо оця норма про декларування громадських активістів, вона прямо суперечить європейським стандартам. Проблема не має перетворитись на катастрофу, тому що якщо ми закриємо для українського народу шлях до європейського майбутнього, чим тоді відрізнятиметься цей парламент від Януковича, який вирішив, що не український народ приймає рішення, а він має власну позицію? Ні. Наші люди нам, як народним депутатам, поставили чітке завдання – шлях до Європи. І ми цей шлях маємо пройти. І ми від цього шляху не маємо відходити. У нас немає вибору. Ми маємо у четвер повернутися до цього питання і проголосувати його позитивно. Дякую.